Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю, новини на Радіо Респект. У студії працює Віктор Терещук. У Рівному затримали водія автомобіля Audi A6 з фальшивими номерами. На вимогу зупинитися він почав тікати, порушуючи правила та створюючи небезпеку на дорозі. Після короткого переслідування чоловік кинув авто і намагався втекти пішки, але патрульні його затримали. Під час перевірки в нього виявили декілька пакетів із речовиною, схожою на наркотики. Водій мав ознаки наркотичного сп'яніння, але відмовився від огляду. Порушник позбавлений права керування, тож інспектори оформили на нього відразу декілька адмінпротоколів, а авто евакуювали на арешт-майданчик. Слідчі також відкрили кримінальне провадження за збут наркотиків. На Рівненщині викрили черговий канал втечі військовозобов'язаних. За даними слідства, до схеми були причетні жителі Сарненщини. Один із них координував дії із-за кордону, інший особисто супроводжував клієнта до прикордонної зони, оминаючи блокпости. За переправлення через держкордон чоловік заплатив $3000, частину авансом. Правоохоронці затримали 30-річного фігуранта та оголосили йому підозру в організації незаконного перетину кордону. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою. Слідство встановлює усіх учасників. Санкція статті передбачає до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. На Рівненщині цього року 201 родина отримали кредити за програмою «Є-оселя». Загальна сума – понад 340 мільйонів гривень. Пільговими позичальниками стали військові, медики, педагоги та внутрішньо переміщені особи. Від початку роботи програми в області видали 837 іпотек на суму 1,24 мільярда гривень. Це один із найвищих показників в Україні. Пільгові категорії можуть оформити житло під 3% річних, інші під 7%. Відсьогодні внутрішньо переміщені особи, чиї домівки залишилися на окупованих територіях, можуть подати заявки на житловий ваучер у 2 мільйона гривень. Подання працює через застосунок «Дія» для родин, які мають статус учасника бойових дій або інвалідності внаслідок війни. Механізм базується на державному реєстрі пошкодженого або знищеного майна, тож основні дані підтягуватимуться автоматично. Термін дії ваучера – 5 років. В Україні стартує друга хвиля виплат за програмою «Зимова підтримка». 1000 гривень отримає ще 2,5 мільйона людей, які подали заявку через Дію 16 листопада. Загальна сума виплат – понад 3 мільярди гривень. У першій хвилі гроші надійшли майже 3,5 мільйонів українців. Частину з них уже витратили на комуналку, ліки, книги та благодійність. Нагадаю, що подати заявку можна через Дію або в відділеннях Укрпошти до 24 грудня 2025 року. Кошти будуть доступні тим, хто перебуває в Україні. І про спорт. Рівненський футзальний клуб «Кардинал Авангард» завершив перше коло екстраліги розгромною поразкою 1-7 у Києві від місцевого клубу «Київфутзал». Рівняни пропустили вже на 3-й хвилині, а до перерви поступалися 0-3. У другому таймі кияни ще збільшили перевагу. Єдиний гол рівнян забив Артишевський. Попри поразку, рівненський «Кардинал Авангард» зберігає за собою 7-е місце у турнірній таблиці. Друге коло чемпіонату стартує 6 грудня матчем у Броварах проти місцевого Авалону. Рівненський Верес та львівські Карпати розійшлися 0-0 нічиєю у 14-му турі української прем'єр-ліги. Рівнян не раз виручав воротар, який здійснив декілька сейвів. У турнірній таблиці команди залишаються поруч. Карпати 9-ті, Верес іде 10-тим. У неділю, 7 грудня, рівняни зіграють завершальний матч першого кола проти футбольного клубу «Металіст» 19-25. Жіночий гандбольний клуб «Рівне» двічі переміг «Проскурів» у 5-му турі Суперліги. Перша гра завершилася з рахунком 31-18, а друга – 29-13. Найрезультативнішою знову стала Катерина Кочан. Рівнянки набрали 16 очок і тепер підібралися до трійки лідерів, посідаючи 4-те місце. Вже цього тижня рівненська команда вдома стартує у другому колі матчами проти лідера чемпіонату галичанки. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це були новини на Радіо Респект. У студії для вас працював Віктор Терещук. Не перемикайте. Далі у нас ще багато цікавого, тому залишайтеся разом з нами.